по гэтаму. Я сёння раблю стрым без выведкі папярэдняй, па гэтаму адразу пайду па незвычайных, невядомых не толькі вам, але і мне вуліцах Еревана. Хочу паказаць вельмі старажытны мост. Мост упершыню узгадваецца у крыніцах пісьмовых за 12 стагоддзе. Так званы чырвоны мост. Яшчэ яго называюць стары мост, наколькі я вычытаў. Ён не з'яўляецца вельмі раскручаным турыстычным аб'ектам, што шкада, трэба прызнаць, таму што гэта жывая гісторыя. Гэта мост, які быў асноўным да сярэдзіны мінулага стагоддзя, да 45-го года. І па шчырасці ён прямо адлюстраванне гісторыі Еревана, як я разумею. Вось бачу, далучыўся першы чалавек. Прывітанне. Калі не складана, напішыце, далучыўся і уцёк. Ну што ж, пачакаем, ладно. Таму што жара плюс 38. Па гэтаму рухацца лішні раз не вельмі хочацца. Па гэтаму пачакаю, чтоб хаця б 5-10 чалавек далучылась да стрыма. Калі раптам такого не здарыцца, то тады адкладу стрым на іншы раз. Таму што ісці без гледачоў па жары мне як-то не вельмі радасна. Мабыць, не падкідвае YouTube мне гледачоў. Во, першы. Прывітанне, хто далучыўся. Чакаем яшчэ людзей, калі будзе хаця б чалавек 5-10 на стрыме. І тады парушу далей. Ну што ж, зноў чалавек спужаўся і адваліўся. Ну ладно. Сёння, дарэчы, тут канцэрт Дженніфер Лопес у Ереване. І, мабыць, все будуць чакаць, як бы гэта паглядзець яго дзе-небудзь. Хаця я ўпэўнены, што трансляцыя будзе і без такіх, як я, таварышаў. О, 6 чалавек, уже можна рушыць. Ну што ж, тады я яшчэ раз прадублюю. Сёння я хочу прайсцісь на чырвоны мост. Гэта мост, які ўпершыню ў пісьмовых крыніцах згадваецца у 12 стагоддзі. Гэта да 1945 года быў адзіны мост, які злучаў два берагі Еревана праз рэку Раздан. Ох ты, я, што-то раптам аж 20 чалавек. Хтосьці, паходу, мне дзесьці зрабіў рэкламу. Таму чалавеку, хто это зрабіў, велічэзны дзякуй. Канал у мяне беларускамоўны, па гэтаму буду гаварыць і па-беларуску, калі што. Вось моя фізіяномія, мой канал і я, гэта Зуб-Зміцер. Ну што, рушым наперад. Возьмем вось гэту штучку на плечы. Я пачынаю стрым вось такога вось прыемнага месца. Тут я ўжо бываў. І будзем ісці па навігатару час ад часу. Будуць і неспадзяванкі, якія пакуль казаць не буду, таму што хаця б па мапе я маршрут вывучаў. Вот так, побыли, отвалились люди. Дарэчы, поставьте кто-нибудь першую падабайку. Вон там паўночны праспект, пешеходная вуліца вядомая. А вось там, да, вот бачна крыху, оперны тэатр, адкуль я рабіў стрымы уже не один раз. Ну, к тэатру оперному подойдем на пару хвілін, щоб просто адзначыцца, што я тут быў. І пойдем пасля гэтага далей. А вось вам паўночны праспект. Ну што, засталось такі... Ну, нічога. Паўтарусь, жара 38 градусаў у Ереване.
Ой, так би стояв тут в тіні і нікуди б не ворушився. Але раз пообіцяв, треба робити. Погодитеся. Мы уже спросили, тем более там девушка. Ну, тепер рушимо далі. Попутно йдучи к Червоному мосту, розкажу історію гэтага об'єкта. До речі, я так думаю, що треба перейти на той бок. Там я бачу більше тіні, буде не так жарко. Чекаємо на світлофори і пойдемо. Ереван. О, нехто поставив подобайку. Великий дякую. Ау, мої китайські сябри. Приємно, що завітали до мене. Зараз перейдем, буде зеленый, я что-то не въехал. А чего зеленый не загорается? Ну, мабуть, тому що треба комусь натиснути кнопочку. Натиснули. Все пошли плевать на який колер. Ну ладно. Собьют так целый натовп. А теперь мы идем в той бок. О, бачите, там сонячно, палить, а тут больше-меньше прохолодно. Тут тень. Так, кто тут был? Что написал? Ух ты. Не треба такої яркості екрану, інакше я ні до якого об'єкта не дойду. Привітання, привітання. Ну, протру криху об'єктив, хоча реальність в тим, що у мене планшет і якість тут вельми так собі. Камери як такової. Але по вашим просьбах господарства гэта зраблю. Не ведаю, може на пару моментів лепше стало. Так, тут світлофора нема, і ми валим наперед. Ой, в тіні прям клас. Прям радосно. Слов нема. Так. Хвилинку, сейчас поглядим, хто ще що писав, окрім про 3 об'єктив. О, так, мої китайські сябри. Вася 21. Так, ну поехали, господарство. 8 самых упартых. Будем при поворотах глядеть трішечку в бок, що можна убачить. О, автомат, можна попити кави. Ради цікавості давайте зернем, які тут ціни у драмах. О, 150, 200, 250. Навіть є нечто за 50. Коли що, $1 381 драм. Можете перелічити ціну. Кому цікаво. Да, як це б я пройшовся без назирання за прихожими дівчатами, да? Ну такого просто не може бути. Вай. Ладно, будемо обганяти. Ну, бувають не тільки прихожі дівчата, ну і ось такі випадки. І тут нічого не скажеш. Життя не для всіх класне.
Ось так тут продают всякое прохолоджальное. Не пам'ятаю, каля якого поворота. Але тут блінна білоруська. Йоблін називається. Цікаво буде її знайти. Гэтий ці наступний. Зараз зернемо навігатор. Угу. Ну, сьогодні не дикая кількість народу мене глядить. Поэтому буду вольний. Формат більш мать. Мабуть, все ж не тут. Йоблін. Так, хвилинку. Господарство захраснем на перекрижуванні. Достану телефон з навігатором. Чекаємо. Так, народ, глядите, ну ставьте еще подобайки. А то что-то так. Пустую. Да, хотел сказать пригожая девчина, но не, вот там вот да. Так, не въехал, где мы зараз. Но зараз нечто будет. Ага. Весь час прямо. Ну идем весь час прямо. Никуда не зворачиваючи. Час. Секунду зашпилю на себе заплечник и рушим далей. А Йоблін будем раз. Праз некалькі поворотов. Это будет здоровенный здоровенное перекрыжевание. Я ведаю куды. Так, все. Хто дочекався, той молодчина. Рушим. Правда, на червоний ми не пойдем. Будем чекати. Вон, якщо червоний. Через некоторий час я махчима ось так буду. О, наперед. Ну і заодно кришечку розкажу про Єреван. Рихтуючись до гэтага стрыма, я даведаўся, што оказывается Єреван, менавіта Єреванам завецца толькі з 1936 года. До гэтага ён зваўся Эрывань. А яшчэ нашмат раней Эрыбуні, но гэта вельмі даўно. Ну тут Єреван не вельмі адрозніваецца ад таго, што в іншых месцах. Ось такія банкаматы, напрыклад. Цікава, што тут працуюць беларускія карты, а расійскія, на шчасце, не працуюць. Што добра. Цэлая група банкаматаў. О, а я і не ведаў, што тут супермаркет САС. Зусім же недалёка. Трэба калі-небудзь завітаць. А так цывільна зроблена для тележек, для восков с товаром. Вот так вот аптека. Ось таких пунктиков розных куча. Так. Ну, вот без этого. О, есть люди, что аж в масках.
на всілякі випадок ходять. Фух. Ну, по правді, некая, як простуда тут гуляє, не глядячи на офігенну жару. Я ось бухікаю до обіду кожен ранок. Хоча, махчимо, це від того, що глушу воду со льдом, як дурний. Люблю таку архітектуру. Малюсенькая дверка і в окно. О, ну гэта просто варта потратить крышечку часу. Подземный переход як размаляваны. Тут что-то на кшталт кафешки. Прикиньте, человек меня пропустил, стоял, пока лес дымал, чекал. Вы можете такое увидеть где-нибудь в Минску? Я по щирости не. Ох ти, яка файна архітектура напереді. Ну там я, мабуть, кришечку затримаюсь. От так само кафешки, як летні під відкритим небом. Куча де продають кветки. Это гортензии. Гэты кусок ірваны я открываю упершыню для себе разом з вами. Некий бутик. Что тут, я покуль не въехал. Расскажите кто-нибудь, что это может значить. И там який-то будинок цікавий. Не хапая з руки, но гэта что-то за объект. Ну, идем далее, спадарства. Цікаво, що нікому з вас не перешкоджає моя білоруська мова. А тут нечто виходне. О, мабуть, весельних сукенок в салон. Пригожа. Хоп. Вверху вниз столики і лавка. Такого тут так само шмат. Яка техніка комп'ютерна. Так. Это просто варто полюбоваться. Я, конечно, разумею, что не всем подобается, но я балдею вот от таких будинков. І наогул ружовий туф, з якого будують в Єревані, це для мене бомба. А ось такі указальники шмат де прикольні в Єревані. Вот такая прикольная брукованка. Фантазии. Так, мы тут дошли до некую. Але я не зрозумів. Доказує, що нам ось туди. Але ж тут тупик, нема куди. Зараз где-нибудь присядем, я погляжу по навигатору. Ага. Ага. Тепер зрозуміло. Зрозуміло, що по правді нічого не зрозуміло. Ладно, зробимо маленьке. Сюди пройдемося, потім вернемося і пойдемо далі. Нам же торопитися нема куди, погодитесь. Но я, блін, здається, не тут.
Буває, яка пригожусть. Чьи-то стяги. Ну что, идем назад. Господарство. Теперь пойдем на той бок. И будем думать, как пройти далее. Там тень, там можно сесть и поглядеть, не торопясь. Подумать, куди рушить далее. Цікаво, що це за особняк? Можливо, некий музей. Наперед. О, ось гэта пропустить нельзя. Блин, туди нечто поднимается. Ніхто ж не хоче сказати, що мені прийдеться так само туди підійматися. Можливо, прийдеться. Зараз перевіримо. Як завжди, розпиляють воду, щоб простіше пережити жару. О, зараз де-небудь присядемо, господарство, вот так. І поглядимо, куди нам рушить далі. Зато отсюда який вид. Вот там телевежа. Ереванская. Бачно? Так, хтось тут щось був написав. Зараз поглядим. Шайтан, подимись. А як не туди? Я проверю, чи туди йти. Ну, показує прямо, а прямо тільки туди насамреч. Блин. Як бы я не хотел лузаться, или боюсь, мне туди подниматься придется. Ну ладно. Пошли. Смешно будет, коли придется потом идти назад. Зато можно отсюда зернуть, прикольно, да? Здається, ми не туди прийшли. Тут виглядає, що це просто некий двор. Ось стеки для води. Коли льє. Ну що, хто хотів, щоб я сюди піднявся, я піднявся. А тепер прийдеться назад. Хоча насправді можна вот тут стати і кришечку переговорити. І не вельми, хто мене бачить, і прохолодно. Ну, я покуль переключусь на себе, що вам глядеть на приступки. Поглядите на приємного білоруса з екстремістською символікою. Саме цікаве, що не тільки стяг, а и вот то, что под низом такие упригоживания недавно признали экстремистскими. Так что, коли вы раптом глядите с Беларуси, просто глядите, не пишите комменты, не ставите подобайки, а то уляпаете, бляха-муха. До речі, в мой хостел сегодня приехала некая белоруска. Так. Ну и куда идти? Так, это я пришел от Туль. Ладно. Придется идти наугад. Куда-нибудь да выведя. Рушим. Да рушим далі господарство. Переключаюсь. Моя ж морда не вельми хочется, чтобы фигурировала, правда? Давайте глядеть Ереван.
Ірван пригожий, він вартий того, щоб їм побувати коли-небудь, побродити, пожити некоторий час. Як один мой знайомий Мінчук, який сюди приїжджав, сказав, що не розуміє, як тут можна працювати. Все зроблено для відпочинку. Ну, це правда. Уже для відпочинку тут зроблено дофіга. Пойдем просто наугад. О, сейчас обдує. Ай, клас. Клас. Просто клас. Так, треба догнати тих господарів. О, там, бачите? Там можна народ буде постояти криху. Вау! Вау! Ти жарою, це просто кайф. Вау! Ай, класно було. Це називається «Міняй маршрут». Ну что, я бачу, со мной гулять по Єревану народ любить. О, є і такий варіант посидіти. Чого тут валом графіті. Але ось конкретно гэтый мужик шмат дзе. Ну, хай би мені хто потлумачив, що це за мужик і чому він тут популярний. У нас так само щось вельми пригожає. Де-небудь станемо вам показати. Лепше. Блин. Сплошная улица кафешек, ты что? Называется «Цікаве место я попал». Застукали прям людей за приемом ежи. Так, мені цікаво, той будинок я зможу показати, хоча б збоку. Глядите. Йдемо далі. А тут брукованка іншого узору, але з видумкою. Ведучий успів прихожунку показати. Так, ну що тут мені показує? Навігатор. Куди мені рушить далі? Навігатор вирішив, що я здурнів. Йду. Саме смішно, що йду-то я в правильному керунку. Ну ладно, значит идем правильно. Вай. Куди ж без ротики? Це хоч легенько. В моєму стрімі. О, ну це так само треба вам показати. Водостеки просто. Или размалеванные разностайным граффити. Рыхлая жесть. Ай, пройдем тут. Вы не уявляете, как это классно в жару. Классно или мало? Прикольная инсталляция.
А тут такая брукованка. О, вітанки з подарвошек. Нават ти долучився в мой стрим. Ось зараз покажу так само. Не ведаю, што гэта, але прикольно і пригожа. Ну і верблюд, правда, верблюд-готель. Де гэта ти бадзяешся? Ну, де я бадзяюсь? По Єревані я. Іду на Червоний мост. На таку штучку, яка 12 стагоддя. Побудови. Ну, хутчэй не побудови, хутчэй перших звестак. Тому що я не думаю, що крепость, яка побудована була на одному берегу, а город на іншому, існувала без моста некалькі стагоддзяў. Поэтому, хутчэй за ўсё, просто про яго впершыню написали в 12 стагоддзі. А так, я думаю, что больше стары ён. Ереван. В таких подвальчиках тут гэта просто традыцыйна ось так вось гандляваць. Вай. 48 человек глядите. Ну что, спынюсь тут на пару секунд, зерну, навигатор, комменты и пойдем далее. Покуль я спынюсь, поназирайте на мою морду. Не пригожую. Ці пригожую. С экстремистской символикой. Так. Что тут? По навигатору. Рушим. Насамрэч, улічваючы, колькі я прайшоў, то зусім і недалёка гэты мост. Колькі я... я паўгадзіны іду, значит, еще полгодины придется до его идти. Ну вы ж никуда не собираетесь свалить, правда? Пройдите со мной полгодины. Ось ее, блин, мы обошли. Это треба было идти не по этой улице. Так, что тут с комментами? Я вот заместо того, чтобы тратить больше грошей на что іншее, думаю, что это мне допоможе. Бэушный вот такой телефон, Samsung A70 тут набыл. Ну, давно уже, больше месяца тому. Не ведаю, покуда ён мне не вельмі патрэбны, але нешта дапамагае. А вось стрымы на ім вести не вышло. На Марыуполь похоже, толькі развалин нема. Ну, спадзяюсь, развалин не будет. Потому что покушать, что сюда российцы не вломились. В том плане, чтобы его захопить и сказать, что это их город. А цікаво, коли подобно на Марыуполь, значит, там бы мне так само подобалось при украинской владе. Вот, глядите. О, это же я все себе показываю. Пробачьте, меняем. О, дискотека на колесах поехала. О, вышли мы к некому перекрыжаванню, на якім я, до речі, не... Ой. Это просто треба поглядеть. Треба перейти на той бок. Там такие виды будут. Ну что, господарство, перейдем на той бок? Перейдем, потом вернемся. Самое цікаве, что тут без светлофоров, поэтому я не ведаю, никто меня не посадит на капот. О, глядите, прямо дорога вниз уходит. А там некий парк. Слухайте, мы же никуда не торопимся, правда? Завітаємо туди. Але спочатку я хочу знайти, поглядеть на это з більш-менш високого місця. Вон оно є. Вон, бачите, тут так само лавки, де посидіти. Це по щирості мені, що я в той парк перехотів. Бо інакше я зроблю безрозмірний стрим. О, прикольная. Так, ну и что тут? Хопа! Так, это, конечно, все классно. Але идем назад. Наша задача — Червоний мост. Я його вельми хочу побачити.
Так. Ніхто не наїде. Хоп-хоп-хоп-хоп. А тут у нас боковий рух тільки в цей бок. А тут тільки з гэтага боку. Он знак, як що. По гэтаму акуратненько, акуратненько ідем. Припиняються, ніхто мене збивати не збирається. Навіть сумно тим, хто хотів, щоб мене збила машина насмерть в минулому стрімі. Не сподобалось бы, что меня никто не хочет задачавить. Ну, Ірван насамрэч і такі так само. Не все идеально в этом свете, правда? Ну и тут вот здесь битое шкло. Ну, не все идеально в этом свете. Ух ты, елки. То, що мені було треба, оказується, ось по штампу. Ось куди треба. Як що мені буде. А штамп. Фух. Що ж тяжко жарує, треба признати. Недаремно крутили у скроні пальчиком. Армяник или казав я, що йду на стрім. Гарно, здогодно, гарно. Мені зайшов Ірван одразу по щирості. Так, ну я вам показываю, зернем, узгоднимся з навігатором. Фу, бляха. Не, ну блин, жара 38, это, конечно, круто. Ёперный бабай. Я починаю офігівати. По щирості. Так, ну йду я правильно. Одним словом. Йой-йой-йой. Фух. О, ось і так само в Єревані є. Уявіть, що було б, коли мені прийшлося йти туди. Ні, я пішов би. Але мені не треба, поэтому я не пойду. Це насамрэч туди є маршрут, можна було б пройти. Але ну його нафіг. Лепше як-небудь там, де криху ровней. Що-то доброго часу. Це яке місто? Це Єреван. Привітання. І в Єревані зараз я вам навіть скажу, кольки часу. 17:42. О, треба туди. Это ратує. Бачите, там вода розпиляється. Юперний бабай. А? Не, ну я не могу сюда не зайти. Глядите. Тут звичайний двор. Звичайний двор. І як класно. Так само некий ресторанчик. Вот тут уже с подушками. Такое так само тут є. Кальян. О, целый ресторанный городок. Прямо не ведаю, як це називається. Це Центральна Азія Чайхана. А як тут називається, треба спросити. О, то що треба. І сонейка. Ось і такий ось двор. Там ж ніякі люди ставлять машини. Прикиньте. Оп.
Вау, это так само кафе. Господарство. От так буває пригоже. Бачите, який підйом. Ви там постійно чи тимчасово? Ну, зараз скажу, де-небудь сяду. Про цю історію треба розказати не спішаючись. Ой, жара, жара. Нас в тіні не так, як вельми добре. Насамрэч я не ведаю, наколькі я довго тут. Ось некий двор підйом. Ось так. За сьогодні бачу такий вже другий раз. А я тут, зараз буде 3 місяці, як тут. Не пустили в Грузію назад, тоді коли візаран проходив. І якраз тут спробую візу отримати у Польщу. Але що-то у мене надій, вот так. Надій все менше насамрэч на цей варіант. І поэтому у мене є хренове відчування, що застану я тут не менше, чим у Батумі, на не менший час. Конечно, це не факт, це може бути просто так подається, але шанс на це є. Ну і улічуючи, що тут класні армяни, вони готові допомогти чим завгодно тут. Йо-моє, є ще. Правда, тупик. А ні, не тупик. Ось так, вчийте дворик. І прям, о, кітяра. І прямо з нерозумінням кажуть про те, що чого ти з'їжджати, у нас все класно. Вау, знову. Ось так. Весь горний город. То за виключенням одного, але тут було б комфортно жити. От глядите, яка пригожа штука. Видать би ще хто це. Якого-то спортсмена, я так розумію. Виява. Із мінусів тут, звісно, жара і повсюдна руська мова. І то, що є ризика, що тебе арештують хоча б на некоторий час знову. Такий самий підйом. Поэтому, насколько я тут сейчас сказать, немагчимо. Это просто непредказально. Так розумію, що ось туди нам буде поворачувати. Во, є ще підйом кудись. Одним словом, тут це популярно. Вай, куди я попав. Так, сейчас проверим господарство. А вам покуль показываю город. Да не, показываю, що ще поворачувати рано. Право туди йти треба. Ну ладно. Треба туди, значить поїдемо туди. А я думав вже туди. Бачиш, пропускають. Хоча я пішов долбодятел на червоний. О, вот это да. Застримився. Ну я так кришечку господарства реально задовбався. Вай. Здається, тут зараз закрито. Присяду ось тут. Фух. Глядите крышечку на мою морду. Может тут можно где-нибудь лепше сесть? Не, походу тут наилепший вариант. Ау! Фух! Ну, крышечку отворился народ. 45 хвилин.
А до моста ще червоного далеко. Зараза. А что у меня по зарадце? Ну, чего, зарадки валом. Иди не хочу. Білін. Ох! Хе-хе. А ви, білорус, спочатку не розбирався в виборці. Да, у нас же мови подобні, нічого страшного. Бажаю, щоб у вас усе склалося як найкраще, успіхів. Хай дорога буде легкою і світлою. Дякую, господар. Зараз спробую прочитати маленькі літери. Ай, не хапає з року, пробачте. Не хапає з року. Майрон, мяс, бай. Вот так. Все ж смог. Так, ну что, переключаюсь знову. Будем показывать вам Єреван. Ну, здається, просто плотик, а упригожування. Ну, по ширості по-разному. Упригожить свой город тут любят. Да. Тільки сказав, попав ось в таке неупригожене місце. Ну ладно. Ремонт. Саме прикольне, що біля промислової крами. О, зараз ми пройшли цирульню, яку тільки в опошній момент трималась у барі. Що це цирульня? Ой, свинство. Ось такий класний дворик. Чого так і не наглядимося по Єревані, так? А это что? Не ведаю. Але тут звичайні поступки ведуть. Явно так само. Щось, і може навіть стоянка підземна. А магчыма і не, куча сцягоў. Зараз пошукаем з прыхаду, што гэта. Занесло меня. Куды толькі дурная голова і навігатор не заведуць. О, там можно будет сесть. Одним словом, что это такое? Центр. Это галерея. Эдуард Азабекурян. Галерея. Вот так вот. Галерея какого-то ведомого человека. Фух. Все, люди подваливались. Господарство. Давайте зробим по таким способом. Ще далеко идти до Червоного моста. Сходим туди. Уже от этого места я доеду як-небудь сюда наступный раз, потому что вельми жарко. Это просто жах. Я задолбусь туди идти этой жарой. Или пойдем. Что там застається? Застається не вельми багато. Блин, уже другий раз идти, да нет, это не серьезно. Вот сейчас мы поворачиваем по этой улице и променька наперед. Не, идем до конца. Никто не отваливается. Только треба попить водички. В этот раз я прям запасся. Взял термос со льдом и водой. Зараз буде класно. А потім рушим далі. Вот я и тёхаюсь. Термос іще з Батуми. Буде ледяная водичка. Буде просто кайф.
Вода с льдом. Стани продавай. И после этого можно будет идти наперед. Блин, разлил. Такий час разлил драгоценную воду, блин. Аж шкода. Ау. Ходим вот с такой штукой. Щоб все бачили, що хто ходить, хто ведає, а хто не ведає, поцікавиться. Недавно, до речі, в хостелі вельми шмат же народу буває. І так вийшло, що сконтактувався з одною японкою. Показав стяг на шапці, нашу погоню, і прикиньте, чоловік, який цікавий, одразу полезла шукати в інтернеті інфу, що це, хто, і читати. І кому-то розсилала, як я бачив. Класс. Уявите, ледяная вода, плюс 38, это каска. О, теперь будут силы рухаться далее. Ну что, моя физиономия не так цікава, трохи людей подвалилось. Ладно, зараз я это сховаю і показувати буду вам знову Єреван. Ось вам, знову Єреван. Галерея. Но вона, походу, сьогодні зачинена. Там уж вообще темно. Так, що там по комментах? Да, белорусскую добре не володію, хоч вона і подібна до української. До речі, я казах, а в моєму хостелі ще казашка є. Ось скажу, що мене глядів казах, який пише українською мовою. Вау! Не знаю, чи близько вам гасло «Живе Білорусь». Та, близько. Живе вічно. Але від себе бажаю вам удачі, світлої дороги і вільного життя. Дякую, дякую, господар. Величезно дякую. Сподіваюсь, ваші слова да потрапять Богу в уші, як кажуть. 53 хвилини. Ну що, господарство, наперед, до Червоного моста. Це вартая уваги штука, я думаю. Поэтому мы да и рушим. И заодно тримаємо насолоду від виду Єревана, єреванок і туристок. Можна, конечно, поспробувати отримати насолоду. Хоча мене ж не тільки мужики глядять, так що хто з дівчат глядить, так само можете отримати насолоду від єреванців. Вида. То есть так идешь, поворачиваешься, ух, а тут оказывается шмотки, а тут еще что-нибудь. Ось такий весь Єреван. Ти ніколи не ведаєш, що зустрінеш на наступному кроку. О, дякую, дякую. Алга, Казахстан. Ви, до речі, господар. О, ледь не подрезав чоловіка я. Господар казах, ви в Казахстані або в Україні живете. Просто вельми цікаво. Чому-то дофига где в Єревані, в ресторанах выставлены
виявки хінкалій. Не розумію по щирості чому. Гэта ж не іх страва. Але їх вельмі шмат. І в продажі хінкалій так само шмат. Знову повторюся, не розумію чому. Хоп-хоп-хоп. Вау. Ось ми кудись зайшли. Зараз поназираємо, що це. Коли я дойду до Червоного моста, можна побачити дофіга чого. Походу, це некий... Это не аэропорт часом. Сейчас Ереван Сити реклама, сетки крам. Это огроменная крама. Вот что это, Ереван Сити. Не, ну сейчас нам сюда не треба. Але сам факт. Його прихожий будинок. Ось явно подземная стоянка. Иллюминации. А ось, я так розумію, господиня. Це з баном води. Ха. Да я уже заряд. Ось там тунель автомобільний. Зараз зловим, щоб оттуда вон виїхала машина, бачите? Вай. О, ось вам ще крамка. І ще крамка. Так, з некого роздорожжя ми вийшли. От так ось вам. Продуктова крама, в яку треба колись завітати. Тут куча різного м'яса. Прикиньте. А я й не ведав. Гідрический компот. Радбанк. Я сподіваюсь, я не на Комітас вийшов. Некий подземный переход. Так, господарство, зараз мы проверим, что там показывает навигатор, и рушим далее. А он же паразит показывает, что я иду правильно. Правда, не зусім. Я дошел... А, ні, ну я правильно, куди я хотів, туди я пішов. Я пішов прямо. Цікаво, тут тільки по подземнику під переход. Ладно, буде криху темно некоторий час, як я розумію. Ох, мрак. Идем до света. Сейчас докладно уявляю, что я Беларусь таки выбирается до света. Вау. Ура! Свет! Вау! Так, а теперь засталось въехать куды нам? Туди, альбо туди. Я думаю, туди нам. Идем.
А тут не зрозуміло, стоянка, що ли. Ці гандльові коробки повинні були бути. Але нема. О, махчимо нам туди. А махчимо нам сюди. Зараз знову перевіримо. Та йолки-палки, навігатор здурив. Тому що я пішов не той дорогою, якою він я хотів вести. Ну ми пойдемо сюди. О, він навіть показує, що правильно я йду сюди. Але це не то, куди він хотів, щоб я йшов. Але я все одно йду. Тому що так промій. А що тут? Не ведаю. Але виглядає прикольно. З ким ви ж так поблукаєте по Єревані, кроме меня, дёбанутого белоруса? Обошли. Оказывается, тут можно долетаться у темный час суток. Ё-моё, як тут тихо. Вау, куди я вийшов? Хто б мені сказав? Глядите. Я вже ведаю, куди ми вийшли. Офігеть! Туди я йшов в одному із стрімів на меморіал ахвярам геноциду. А вон там бачно стадіон Роздан. І він, я вам скажу, закинутий. Огроменний об'єкт, який закинутий. На нем только некие картингисты тренируются, еще нечто. Але по сутности он закинутый. Шкурини, аксесуари. Були б гроші, їй Бог завітав би сюди. Махчимо навіть ідучи назад, звітаю просто поцікавитися. Представництво Епсона. Ха-ха-ха, куди я вийшов? Так, що там з народом? Народу валом мене глядить. Тобто, дороги назад у мене нема. Тільки наперед, да? До Червоного моста. Ах, это буде ще довго доволі господарство. Вон, там где, вот тут там вон, там роздорожжя. Можна було йти по старих маршрутах, по яких я вже ходив, про площу республіки. Але ж, це в моїх минулих стрімах можна поглядіти. Поэтому що я там забив? Жара. Фух, офигенная. Так. Ведаю, что? Але что все вы так расти? Блин. Я починаю плыть господарство. Что мне не подобается. Жара в тени свой эффект робить. Просто постоим, поглядим криху. Ось так вот. Туди просто тунель едут наверх.
з більш низьких часток Єревана. А хтось туди внутрь їде. Офигеть, глядите. Со мной гуляет по Ереване минимум 55 человек зараз. Так, господарство. Ё-моё. Там это раз все в стягах національних. Минулі рази так не було. Аж цікаво. А що гэта? Чому? Ну, а вот там, где написано Арарат, это музей коньячных заводов. Не, зробимо по-іншому господарство. Каб я не рубанувся, не лежав завтра трупнем, бо справи будуть, я, мабуть, скончу стримом ось тут. І наступний раз ось отсюль дойду до Червоного моста. І потратим час не на то, щоб до його дойти, а щоб по ім полазити. Калі вось то Арарат, гэта музей, то вось гэта непасрэдна сам коньячный завод ереванский, Арарат. А вот той мост, я по ему ходил, поглядите, стрым, калі я шел на меморіал ахвярам, гэта мост Победы, так званый, перамоги. Он побудованы в 45-м годзе, і до його побудови Красный мост, Червоный мост был одним сполучением Еревана с іншей часткой на другим берегу. Сколько людей, глядите, 43, на другим березе реки Роздан. И засталось-то не так, что... не, слухайте, карта часом так хлусит, так засталось фигня. Значит, мы дойдем туди сьогодні. Значить, ми туди сьогодні дойдемо. Я помилився, ми дойдемо до Червоного моста сьогодні. І все побачимо. Хрен з'їм. Так, а що мені треба? Перейти на той бок моста, що ли, і там кудись йти? Вон туди на меморіал, да. Вон река Роздан. Ну що я? В таким випадку варіантів нема. Ми дойдемо сьогодні. Хто застався до кінця со мною, то і малайчина. Покуль зелений, треба валити на той бок. Хутенько валим, бягом, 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 бягом. А ён починає, блін, зараз би мене можна було давити. Але я впевнений, що не будуть. Тим, хто не бачив мої минулі стрими, крику покажу від Єревана отсюда. Оно просто вартое того, щоб на його поглядіти. Значить, ми таки дойдемо до Червоного моста сьогодні. Ух, нам ось туди. І що саме неприємне, що тут нема переходу. Придется просто идти, надеясь, что никто тебя не переедет. Могли бы тут переход зробить? А, переход вон. Да, но жара, конечно, офигеть. Глядите, чомусь сегодня весь мост у стягах. Поки глядіть, ну так, нормально. Саме упарте убачить саме цікаве. Ось зараз ми йдемо по мосту Перемоги. Чому його так назвали?
побудованим у 45-му році. Ну що, давайте криху поглядзім. Гэта Разданскі канал. Гэта не сама река. Река дзесьці крыху ў баку. І вось даліна Разданскага канала. Насамрэч, меня и Мара пойти с вами колесить. З меморіала ахвярам геноцида. Вон там на горе его и бачимо отсюда. По долине реки Раздан. Я туди подимався, калі йшов вивідку. І гэта вельмі незвычайнае відовішча нават для Єревана. Заодно покажу вам. Ось церква. І стоять много будинків, храм, готовые упасть в бездну. Жарко. Треба буде сесть и где-нибудь попить воды. А апошнюю порцию убахать перед апошнім ривком. Нам ось кудись туди треба буде. Як я зрозумів. Вай. Ось сидить дівчина прямо в моєму густі. І ось тут я помовчу, просто полюбуюсь. Минулий раз по парадах одного з армян я ось сюди спустився. І повело мене туди по незвичайному маршруту. А, вон там был канал, а вон река Раздан. Бачите? Ось гэта альбо наадварот. Не ведаю, хто з іх река, а хто канал. Вон, бачите? Тут, оказывается, могут перекрывать, бачите, чтобы не ходили люди. О, на этой пляцовце я и спынюся. Попью воды, погляжу навигатор, почитаю комменты и рушим далей. Фу. Да, я, конечно, фанат Ютуба. Войти в таким варианте. Так, а колькі часу? Ой, година 13 хвилин. Не, сподарство, реально. Я себе героя строю, але сил у меня нема далей рухаться. А еще треба прийти назад. Зараз скористаємося одной штучкой, яку я взяв з собою. Вот такая вот подставка тут купил под планшет. Зараз я поставлю на ее планшет. Переключусь криху на себе. О, кришечку ж мені бачно, правда? Правда. О. Так, господарство, все ж до конца до моста я не дойду. Назву поменяю. О, речку отсюда бачно, до речі. Сейчас покажу. Ведаете, это канал, это река. Здесь и тут Червоний мост. Наступный раз с этого места почну, дойдем до моста и там проведем дофіга часу. Наколькі по малюнках я бачу, вон той будинок, і він зовсім близько каля моста. Господарство, хто був со мною, величезне дякую. Вельми приємно було. Зараз я зірну такі, що там з апошніх коментів.
Ты по-русски уже говори, не коверкай слово. Я не коверкаю слово. Это ваша мова коверкає наша, тому що зробили русскую мову калісті, скомплементувавши белорусскую, украинскую, тому что робили белорусы и украинец, частково незалежно один от одного, со словами с монгольской и финно-угорской. О, ну, конечно, кто ж сюди мог еще не прийти, як хватит русский язык коверкать, чудик. Ой, дойдем, ха-ха-ха. Дойдеш ти, дойдеш. Цікаво тільки куди. Господарство, ще раз, приємно було з вами всіми. На піку скончим. Магчыма, нават я не буду чакаць тыдзень, тому що там буде іншая наша падзея, може бути і раней, і дойдем до Чырвонага моста. Все, приємно було з вами провести час. До побачення.